We are honored to invite Mr. Mikhail Pavlovich Harmash, the Deputy Director of the Department of International Technical Assistance and Cooperation with International Financial Organizations, to welcome the newly sworn in volunteers. Ми маємо честь запросити пана Михайла Павловича Гармаша, заступника директора Департаменту міжнародної технічної допомоги та співробітництва з міжнародними фінансовими організаціями, привітати добровольців, які щойно прийняли присягу. Добрий день, шановний пане директор корпусу миру. Добрий день, шановні добровольці. Добрий день, родини українців. Good afternoon, Director Peshnor. Good afternoon, volunteers. Good afternoon, host families. Перш за все, хотів би привітати всіх нас з нагоди церемонії складання присяги нової групи добровольців, які працюватимуть у нас в Україні в рамках трьох проєктів. Це викладання англійської мови, молодіжний розвиток та розвиток громад. First of all, I would like to congratulate us all on the occasion of the swearing in of group 41 Peace Corps volunteers who will be working in three projects: teaching English as a foreign language, community development and youth development. І від імені нашого міністерства я хотів би привітати Корпус миру Сполучених Штатів Америки з нагоди 50-річного ювілею, який буде святкуватися в цьому році, та подякувати за плідну багаторічну співпрацю і побажати успіхів у майбутньому. On behalf of my ministry, I would also like to congratulate Peace Corps on the occasion of the 50th anniversary and to wish you every success. І як зазначав шановний посол Сполучених Штатів Америки в Україні пан Джон Тефт, Корпус миру бере свій початок ще на початку 60-х років, коли Джон Кеннеді закликав студентів Мічиганського університету служити своїй країні у справі миру, живучи і працюючи в інших країнах світу. З цієї ініціативи потім виник урядовий орган США, головним покликанням якого є підтримання миру і дружби в усьому світі. As the ambassador just mentioned, Peace Corps was founded in 1961 when President John Kennedy called to the students of the Michigan University and invited them to go and serve their country. And at that point, Peace Corps was founded. And the mission of the Peace Corps is to foster friendship and peace around the world. І ця 50-річна історія Корпусу миру і сьогодні надихає волонтерів Сполучених Штатів Америки вступати до його рядків. The 50-year history of Peace Corps inspires other people to join Peace Corps even today. І вже зазначав пан посол, за цей весь період близько 200 тисяч американців пройшли ряди Корпусу миру. As Ambassador Tef mentioned, over this period, over 200,000 Peace Corps volunteers have served. І на сьогодні в Україні працює 462 добровольці зі Сполучених Штатів Америки. As of today, 461 volunteers are working in Ukraine. Хотів би подякувати американській стороні за ту підтримку, яку уряд Сполучених Штатів Америки надає Україні протягом багатьох років. I would like to thank the United States for the support it has been giving Ukraine over the course of many years. Наше міністерство цінує допомогу уряду Сполучених Штатів Америки як найбільшого донора з усіх країн-донорів. Our ministry highly appreciates the assistance that the United States provides, and the United States is the biggest donor to Ukraine. І причому я хотів би особливо відмітити, що Корпус миру робить свій важливий внесок у здійснення економічних, соціальних і демократичних перетворень України. Peace Corps makes an important contribution to economic, social transition of Ukraine. Уже 19 років українські навчальні заклади, державні установи, бізнес-структури, громадські організації успішно співпрацюють з Корпусом миру США. Діяльність Корпусу миру на сьогодні охоплена майже вся Україна. For 19 years now, government organizations, businesses, NGOs and schools have been successfully working with Peace Corps. At this point, Peace Corps is present at every place of Ukraine. Особливо також хотів би відзначити, що прибуття нової чисельної групи волонтерів свідчить про те, що українські організації не перестають виявляти велику зацікавленість у співпраці з американськими промоцями
розуміючи, що це сприяє розвитку людського потенціалу в нашій країні. The arrival of this team of Global Peace Corps volunteers is the testament to the fact that Ukraine understands and appreciates the assistance that the United States Peace Corps provides. And Ukraine understands the fact that it helps develop the human potential of our country. І від імені Міністерства економічного розвитку і торгівлі України я хочу побажати добровольцям, які вже з завтрашнього дня розпочинають свою благородну місію в організаціях та навчальних закладах України, не тільки зберегти ті досягнення, які були досягнені їх колегами-попередниками, але й приумножити їх. On behalf of the Minister of Economic Development and Trade of Ukraine, I would like to congratulate the volunteers who will begin their noble mission tomorrow, and my wish for you is to preserve the achievements of your predecessors and to multiply them. І зі свого боку також би хотів запевнити як посольство Сполучених Штатів Америки, так і представників Корпусу миру, що наше міністерство буде докладати всіх можливих зусиль для сприяння ефективному впровадженню проєктів Корпусу миру України. On behalf of the ministry, I would like to assure the United States Embassy and the Peace Corps that we will do everything possible to contribute to the success of the Peace Corps Ukraine's projects here. And in conclusion, I would like to wish all the best to the volunteers in Ukraine in their noble work in our country. На завершення бажаю всіляких гараздів та успіхів добровольцям у їхній благородній праці в Україні.